27-ма друкована книжка «Побачила світ» члена двох творчих національних спілок України – журналістів і письменників Івана Корнющенка, презентація якої відбулася в районній бібліотеці днями. В книзі «Три долі» головних чи більшість другорядних героїв даної прози об'єднує високий патріотизм, людяність, животрепетна пам'ять. Ми поцікавилися у автора, сюжети даних творів взяті з життя чи вигадані, на що Іван Пилипович з багаторічної літературної практики – відповів, що без першого не буває другого, як і без цього останнього не може бути іншого. Літературна гостина Рину бібліотеки в черговий раз відкрила свої двері для щирих шанувальників українського слова. Сьогоднішня наша зустріч присвячена презентації нової збірки художньої прози «Три долі» українського письменника Івана Пилипповича Корнющенка. Перш ніж надати слово автору, хотілося б сказати про нього самого. Адже це людина, яка присвятила себе виконанню великої місії на землі – письменництва. Це нелегка справа, але Іван Пилипович ніколи не здавався перед труднощами і незгодами. Що би не трапилось, він безперервно робить свою справу, яку заповідали йому попередники і довіряють сучасники. Письменництво для Івана Пилипповича – не ремесло і не улюблена справа. Це його поклик, поклик свого серця. Голос совісті і віра в майбутнє не дозволяють Івану Пилиповичу просто прожити на землі і не передати людям з повною щедрістю всього величезного різноманіття помислів і почуттів, які наповнюють його. Ім'я Івана Корнющенка добре відомо не тільки на Сумщині. Він – член двох творчих національних спілок України – журналістів і письменників. Автор 27 надрукованих книжок. Журналіст за професією. Літературний дослідник за покликанням. Окрім того, він – літературознавець, фольклорист, палкий природолюб, художник, фотограф і письменник-прозаїк. Рідкісне явище – коли людина має стільки обдарувань. І сьогодні ми зібралися, щоб презентувати його нову книжку. І на нашому заході присутня Тетяна Миколаївна Шородило, заступник голови Ніконтопської державної районної адміністрації, яка прийшла привітати з виходом нової книжки із Днем журналіста. Доброго дня, шановні присутні, доброго дня, шановний Іван Пилипович, я щиро рада від себе особисто, від Анатолія Васильовича Бойчука, від Миколи Миколаївича Горбенка привітати вас із сьогоднішнім подвійним святом. По-перше, ви журналіст. Журналіст, як на мене, це і вчитель, і лікар, і інженер, і соціолог, і політик, і психолог. І вас оці всі якості об'єднуються ґрунтовно і результативно. Я щиро вдячна вам за те, що ваше журналістське перо ніколи не було нечесним. Ви справедливий і відповідальний, ви виважений і коректний. Ви проблеми подавали на сторінках ваших видань, де вам доводилося працювати, так, що у тих, хто читав, знаходилися шляхи вирішення цих проблем. І глибока пошана і повага вам за вашу плідну, результативну журналістську роботу. Ви письменник. І ось оцей великий доробок «Зореносні рядки» Івана Корнющенка засвідчує вашу небайдужість до всього того, що вас оточує. Незважаючи на різні економічні, соціальні, політичні, вікові особливості, ви вірний тому таланту, який дам вам вашими батьками і Богом. І я бажаю, щоб ви продовжували творити, щоб ви радували нас виходом нових збірок, нових творів, які б спонукали нас до думок, які б формували нашу світоглядну позицію, так, щоб ми були славними синами і доньками української незалежної держави. Щиро дячна всім присутнім, дячна. І щиро дякую вам і передаю найчастіше вітання. Спасибі. Я щиро вдячна. Я сподіваюся, що сьогодні кожен із присутніх отримує естетичну насолоду, інформацію певну для роздумів, для формування свого власного «я», завдячуючи спілкування з особистістю, яка має багатогранний характер і багатогранний талант. Дякую. Всі ми знаємо Івана Пилиповича дуже давно. Він наш вірний і давній друг. Але кожного разу відкриваємо його по-новому.
Ось і сьогодні ми будемо презентувати його нову збірку «Тридолі». «Тридолі» – це роздуми автора над людською долею простих людей, що ніби вихоплені із складної історії нашої країни. Це і давні, але й незабутні трагічні події Голодомору. Роки після Другої світової війни і події, які відбуваються в наш час на сході нашої держави. Доля – таке таємниче, містичне слово. Напевно, немає людини на всій землі, яка б не замислювалась над сенсом цього слова. Глибоко віруючі люди свято вірять у те, що кожному з нас уготована своя роль у житті. Що би не сталося, все це було визначено нам згори. 1933 рік. Новела «Її коса» і «Крихти хліба». Читає Дроздова Тетяна Михайлівна. Коли Серафима за цим нині рідкісним, біблійно-святим іменем, що означає «полум'яна охорониця», була молодою, її величали першою сільською красою. Тетяна Михайлівна, може ближче до зала? Мікрофону немає. Хоча лицем виявилася принадно вродливою, та найбільше вражала інших янтарно-золотава коса. Товста й туга, вона лежала на правій чи лівій половині грудей, а іноді дівчина закидала її за плече. І тоді з переливчасто-червоним кісником волосся сягало до пояса. І рідко хто з перехожих не зупинявся і зачарований не дивився на шовковисту косу, її дівочу красу. Та ось, як 33-го навальним мором на Україну накотився голод, кожного дня хоронили в одній могилі людей-скелетів. Єдиною сухореброю конячкою відвезли на кладовище її чоловіка і матір. І лишилася Серафима з малолітнім сином Іванком. А кожен день все настирливіше вимагав хоч щось їстівне, і навіть у добру пору неїстівне, про яке намагалася і не думати. Подивиться, бувало, на хлопця, чи сама бентежно втупить очі в дзеркало, і страшно стає від нежиттєво-сіровохристої ходючості. Лише коса не корилася голоду, а хоч усе рідше мила та розчесувала її, все ж нагадувала минулі незабутні літа, коли і душа, і коса розцвітали сонячно-стиглим колоссям. Як уже подумки почала рахувати останні дні, з'явився в селі чоловік з двома клунками за плечима. Він раніше навідувався всюди, подейкували з сусідньої Росії, аби обміняти за хліб якусь цінну річ. Коли ж зайшов до Серафимової пустки, побачив, що тут і зачепитись нема за що. А потім мимоволі зупинив погляд на її косі, уважно придивився, щось подумки прикинув і запропонував за неї пів хлібини. Серафима увічаю обхопила кістляво жиловими руками голову і, навіть не впізнавши свого ж голосу, вигукнула: «Ні за що! Та й до чого вона тобі?» «В нас є людина, що дасть їй вигідний толк», – їхідно всміхнувся. «Ні», обірвала на слові. «Ну то й здихай зі своїм вилупком, а відчикрижив би, хоч трохи хліба матимеш». Як виходив із двору, розгублено і розчулено глянула на Іванка і гукнула: «Іди, ріж!» Коли розплющила очі і одночасно відчула, як голова стала легкою чи пустою, а в руці Міняйла побачила те, чого за останніми постійними клопотами не помічала раніше, свою, а ніби й не свою уже сніжно-сріблясту косу. Половинка того черствого буханця тремтіла в її судорожних долонях. Все ж, перемагаючи слабкість, відщипнула шматочок і дала синові. А кілька крихот, що при цьому впали на землю, позбирала пучками і кинула в рот. Вони буремно пробудили все, що ледве животіло в Серафімовій всередині, і вже не просило, а волало надривним криком: «Ще! Ще! Ще!» Та Іванко притулився до материної спідниці і блаженно, мовчки дивився в її засльозані очі. Відтоді, коли ж таки обоє вижили на лободі, полові,
березові та осокові корі, на сережках ліщини, котиках верболозу, на гнилій минулорічній картоплі, що її весною шукали в полі, на липовому листі, жолудях і багато чому іншому, що кусаючи сяк-так силоміць пережовували і підтримували себе. Як і роки минули, все життя за сніданком чи обідом, Серафима Іван, відкушуючи від скіпки хліба, до підборіддя підставляли долоню другої руки і кидали крихти до рота. Тоді з особливо глибоким щемом спливали в зримій пам'яті не лише стражденні дні і ночі Голокосту, а також перша коса залюбленої молодості, її осяйно-золотава краса і хай найменша часточка хлібної рятівниці в той вікопомний час. Дякую вам. Я хочу сказати ще декілька слів. З творчістю Івана Пилиповича я знайома вже дуже давно. Ми презентували і в цьому залі, і в адміністрації дуже багато його книжок, обговорювали його творчість. Іван Пилипович, дорогий наш, я хочу побажати вам перш за все міцного здоров'я. А ще хочу сказати, пишіть, пишіть і пишіть. Ваші твори повчальні, вони натхненні, вони чудові. Ми бажаємо вам всього самого-самого найкращого. Спасибо, спасибо. Дякую. Осипач Василь. Дорогі друзі, голод запам'ятався не тільки тим, хто ще живе, а він перейде і в наступні покоління, тих, які ще з'являться перед нами. Бо це біль народу, біль, якого перенести буквально морально важко. У мене є неопублікована поема, велика поема дуже, яка чекає свого видання. І в ній є, звичайно, куплети і про Голодомор. Я їх прочитаю. У закутку на дощанім настилі настав і в Неконора з кону час неконорцями дід. Біліший стін лежав він у безсилі, з грудей зривавсь колись могутній бас. Заслаб я Олю, гляну на дружину, то з голоду, а не якась напасть. Внеси на три, змішай з водою хріну, то вип'ю, може, сили він додасть. А ще ти знаєш, як хильнув чарчину, заправлений кваском той хрін любив. Отож, коли зареють домовину, чи ти, чи хтось, щоб корінь посадив. Подивляла з хати до городу, а там лиш він зелений, чубатий зеленів. Приготувала, внесла до господи, та чоловік її вже занімів. Ви знаєте, посадили той хрін. В цьому році буде 85 літ, як пройшов той голодомор. Біля старого кладовища, де в основному люди померли від голоду, нове кладовище. А на старому, де вже майже зрівняли з бугорки хрестів, тоді куди там про хрести думати? Там привозили під водами по кілька душ, кидали в яму і все. А на дідовій могилі росте хрін. Особливий пам'ятник, я вам скажу, особливий пам'ятник всіх моїх земляків. А хрін – це така культура, яку скільки тільки не випорюй, і він буде і буде рости. І ото легко, коли там я буваю в селі, легко знайти дідову могилу. Хрін там такий високий, своєрідний пам'ятник. Спасибо за увагу. 1945. Оповідання «Хазяїн Солотовки». Читає Фесенко Олександр Іванович. Братерсько-міцними солдатськими обіймами, розпрощавшись із найближчими фронтовими друзями, єфрейтор Кузьма Шкумат легко зіскочив із товарного вагона, що називали тоді телятником, і поїзд якого зупинився на приміській станції. Спочатку роздивився кругом, а затим навпростець попрямував до рідного села. А як же? 4 роки не був, уже й стежини його позаростали, і призабулась посивіла в боях молодість. Ото тільки Варочка з малолітніми донькою та сином, а ще стара білосінна хата, що стояла на бугорі понад річкою,
постійно вижалася перед очима, і все те скучливо жило в душі. Аж ось його невеличка Новомихайлівка. Та лиш повернув з польової доріжки на вулицю, як відразу оніміло остовпів, а сповна розкриті збентежені очі, нестулені вуста часто й судорожно сіпались. Згодом вже переміг, приголомшуючи навал, і все пітьомцем поспішив уперед. Як ступив до оброслого бур'янами з чорними уламками урвища, до глибини вражений вдруге зупинився і стовпів. Потім не щось, як ноги підкосились, і без сил впав, наче безодні місце, де стояла рідна хата. Тоді, коли підходив до села, червонясте сонце хилилось за обрій, а зараз і поготів стемніло. Так і лежав, ніким не помічений. Але коли осіння ніч почала дошкуляти холодом, на мацеві розв'язав солдатську торбинку, дістав з неї кілька сукарів та флягу, порівчастими ковтками випив чи не половину спирту, що беріг для омріяної зустрічі з сім'єю. Вранці, коли вже підтоптана добродійна сусідка Катерина Пашко йшла з відрами по воду, побачила в урвищі Кузьму, здивовано ахнула. «Боже мій, чи це ти, Кузю, чи ні? Та ще й такий сірий на обличчі. Я, дорога Кате. Якби знав, то й не повертався б», болісно видав із грудей, мов щось твердогрудчасте. А тоді додав: «Краще б уже в бою загинув, аніж таке бачити, відчувати». І тільки не піднявся, вона розповіла, як під час нальоту чорнохресних літаків одна з бомб влучила прямо в його хату, а потім, тяжко зітхнувши, продовжила: «Що могли, гуртом позбирали, похоронили останки на старому кладовищі. Був Кузьма низькорослим, і коли йшов у строю, який належить таким, замикав ряд. А якщо з однополчанин біг в атаку, завжди попереду. Та про своє геройство чи нагороди нікому не розповідав. Тільки на запитання про відірвані три пальці лівої руки не хоче пояснював, що то при форсуванні спіненого кров'ю Дніпра. Про ворожий осколок, що лишився в грудях і час від часу пострігом нагадував про себе, нікому не обмовився й словом. Прихистила Кузьму одинока бабця Фросина Соротенко, котра так і не діждала з війни ні чоловіка, ні жодного з трьох витязів синів. Підходящої роботи йому не було, бо куди з такою рукою пошлеш? Тільки раз при зустрічі колгоспний бригадир запропонував бути обійщиком, так відмовився. Як же я, мовляв, ганятиму у полі отих нещасних солдаток, що вночі ходять до ожередів по солому, аби хоч як-небудь обігріти хату з напівголодними дітьми. Аж тут трапилася інша нагода. Між Новомихайлівкою, цукрозаводом та робітничим селищем серед поля, аби подалі від людей спорудили таке, що й хатиною називеш, але з вікном, і з вищою від звичайних трубою. Згодом у широкі двері затягли та встановили величезний казан, то, як говорили, має бути салотопка. Коли все обладнали, послали туди хазяйнувати Кузьму. Якщо колгоспі чи якійсь родині пропаде худоба, привозили туди, і через якийсь час із труби валив такий смердючий чорний дим, що навіть сюди сущі вороння не прилітало. Як те густе варево було готове, Кузьма зливав його у залізну бочку, а коли під водою приїздили чоловіки, везли те до Сум, де нібито робили господарське мило. А прибравшись всередині, Кузьма вмочувався на топчан і залишався з тяжкими думками, аж поки сон не долав його своїми таємницями. Тоді вважалися запеклі бої, коли, випереджаючи однополчан і перескакуючи бомбові чи снарядові вибоїни, до розпечення ствола строчив його кулемет.
А як німці відступали, Кузьмин тенор зливався з багатоголосим «Ура!». Бувало, що марилися найвродливіша і найдобріша його дружина, їх спільні дітки – тиха й миловидна Оксанка та вихроволосий Сергійко. Тумить прокидався спітнілий, важко стогнав і корив свою долю. А іноді, не відчуваючи себе, кричав щось незрозуміле, аби закликав до атаки. Загальний же спокій у Солотопці оберігало невелике бездомне собача, яке приютив у себе і лагідно назвав дружком. У вільні від роботи дні Кузьма з'являвся з ним у селі, заходив до однокласника Тимофія Добриніна, з похиленою головою бачили його на кладовищі. Бувало, приходив до заводського селища, повертався до їдальні, на карточки купував хліб, іноді щось і до нього, та й знову повертався до свого, як висловлювався, Робінзонового притулку, який завжди залишав із відхиленими дверима. Одного літнього сонячного ранку на Тимофійому подвір'ї завивисто загавкав дружок. Тільки но господар вийшов на ганок, собача зійнялося на задні лапки, ступило, втупило чоловіка очі, протяжно завило. «Що таке, маленький?» – лагідно запитав нежданно візитера і, нахилившись, погладив його. Дружок заскилив ще голосніше, потім зірвався з місця, трохи пробіг подвір'ям, на якусь мить зупинився і жалібно заскавучав. Тимофій зрозумів, певна якась біда на Солотопці, поспішив до неї. Дружок часто випереджав чоловіка, а коли зупинився, знову і знову пильно дивився на нього, потім біг уперед. З відкритими очима Кузьма нерухомо лежав горілиць на долівці. «Мабуть, доконав той осколок», – подумав Добринін. Як чоловіки клали покійну в домовину, з нагрудної незастебнутої кишені гімнастерки випав і тихо дзенькнув кисет. «Щось у ньому, значить, є», – сказав один із присутніх, і підняв той кисет, на якому частково витертий, а подекуди засмальцьовано виднівся вишитий червоними нитками напис «Храброму воїну родини від білоруських невіст». Тоді дорогоцінні незабутні дарунки майже з усіх кінців Союзу надходили і на наш фронт, мовив Тимофій. Коли розв'язали шнурок, дістали два посвідчення – Орден Слави та медаль за відвагу, що завжди вважалися високими, почесними солдатськими нагородами. «Значить, був наш земляк відважним», – тихо й задумливо висловився теж ветеран, котрий разом із Кузьмою мобілізувався на фронт. «Не тільки відважним, навіть героєм воєнної родини», – крізь сльози додала одна з присутніх жінок. Героєм тієї родини, що швидко забула про нього і так і про багатьох-багатьох інших. Я бачив на Сумському базарі зовсім молодого інваліда без обох ніг. Він сидів на дощатій підмості з коріщатами. Перед ним картуз із кокардою та кілька в ньому мідних копійок, а в руках трофейний акордеон. І співав він про свою тяжку долю. З підкресленим притиском у голосі додав Тимофій: «Вічна слава тобі, дорогий!» І схилившись, перше з особливою шанобою назвав його Кузьмою Кузьмичем і торкнувся губами попелясто холодного чола. Кожен, хто доторкнеться до цієї збірки, перегорне останню сторінку, назавжди духовно збагатиться і понесе ті добротні зерна між іншими.